океангорники на океанензе. И я на небе, но я на небе, только я на небе. Легко, як здається, коли ти знаєш, що тебе показують в прямому ефірі, і ти от постійно думаєш про те, що тебе не тільки бачать люди на стадіоні, але й багато інших людей думаєш, як воно там, що. Але тим не менше, дуже дякуємо нашим друзям, які з каналу 1+1 зробили цю штуку і показали це все на всю Україну. Давайте дійсно похлопаємо і подякуємо. Мені тут хлопці підказують, що насправді виявляється, нас зараз дивляться не тільки в Україні, але прямо в прямому ефірі на одному з провідних польських телеканалів показують цей концерт. Передайте привіт нашим друзям в Польщі. Дякуємо багато, що ви стежте з нами жіше. Ну і пісня, яка як ніколи може бути актуальна сьогодні, я би хотів, щоб ця пісня була про те, що ми з вами думаємо сьогодні кожен день. Про те, як об'єднатися, і про те, як об'єднатися так назавжди, щоб ніколи більше ніхто нас не роз'єднав. І наша країна була сильна, і наша країна була єдина, і наша країна була процвітаюча, і наші люди були щасливими. І я знаю, що ми це зможемо зробити разом! Кожен з нас і разом! Чи вистачить нам сил?